Бульдозери, грейдери, асфальтоукладачі. Масштабна розбудова якісної інфраструктури в країні триває. На Київщині створення нових об'єктів та необхідні капітальні ремонти у рамках програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» загалом у стані готовності на 30%, стверджують у обласній раді. Зокрема, у Бучі триває будівництво сучасної академії спорту. Цей заклад стане потужним і багатофункціональним об'єктом інфраструктури для громадян, де проводитимуться заняття з найрізноманітніших видів спорту. Між тим, активно будуються розв'язки на під'їздах до Києва на трасі Київ-Одеса. Ці дорожні рішення дозволять безпечно розподілити транспортні потоки і розвантажити околиці столиці. Дорожні покриття також приводять до ладу, зрізають зношене, влаштовують два шари асфальтобетону, який ущільнюють котками. Технологія дозволяє створити міцну та рівну дорогу, що витримуватиме значні навантаження. За словами влади області, повне завершення робіт у рамках програми президента планується через 2 роки.